Так, смисл полягає тільки в живучості на момент, коли дуже велика загроза. Це типу TCP/IP протоколу. Розумієте, оця вся словесна еквілібристика навколо напівнаукових термінів, вона, ну, просто треба почитати історію TCP/IP і сказати, що от це от принцип функціонування мережі. Це інструмент для передачі даних в умовах, коли є величезна загроза знищення 3/4 стандартних каналів передачі даних. Все. Більше там нічого немає. Вона не думає, вона не ухвалює рішень, вона не спеціалізована. Спеціалізовані тільки вузли до неї підключені. Так точно, як і в мізках. Більше там нічого немає. Насправді ми кажемо про творення суспільства. От не громадянського суспільства, тому що це, от я з Леонідом абсолютно згідний. Це еволюційно виходить. У нас просто немає суспільства як такого. У нас немає звичаєвого права. У нас немає звичаєвих традицій. Залишки якісь є. Ну якісь залишки є, але воно просто настільки розбито, мозаїчно і психопатично, що воно не конкурентно для нинішніх умов життя. Ні всередині країни, ну, взагалі, слово суспільство — це слово затичка. Така собі.